Водохреще, або, як кажуть по-народному, Йордан – останнє свято різдвяного циклу. Як завжди, день дає про себе знати немалим морозцем. На так званому міському пляжі помітно готувались заздалегідь. Вирізали до освячення і купання ополонку, посипали доріжки, а військові ще й підготували пункт обігріву та пригощають чаєм. Чин великого йорданського свячення води о 5:00 від самого ранку 8:30 здійснили священники Православної церкви України отці Василь та Євгеній. Традиційно читали молитви, тричі занурювали хрест у річку, потім окроплювали усіх присутніх освяченою водою. Купання у воді гріхи не змиває, нагадав між іншим протоієрей Євгеній Шимченко. А змиває гріхи щиросердечне покаяння. Тому для укріплення тілесного, хто готовий до цього, може, звісно, занурюватися в крижану воду. Але ми маємо пам'ятати, що до Царства Божого приводить нас чистота серця. Пам'ятаючи ці істини і з вірою у чудодійну силу освяченої води ступають перші охочі зануритись. Серед усіх чимало військових людей, а отже і загартованих. Цей день вірите, що особлива водичка? Звісно, як всі православні люди. Всім добра, удачі, щастя. Бердичівляни вірять, вода не тільки змиє гріхи, але й зміцнить і душу, і тіло. Тому йдуть помивати і тіла, і думки, і з гарним настроєм, з відкритим серцем у радощі йорданської води. Дуже якою класно. Вірою ви сьогодні йшли? Ой, знаєте, хочеться, от я не раю, хочеться, щоб пропали прям всієї України. Всі якісь болячки, незгоди, війна, щоб все було дуже-дуже добре, щоб ми жили щасливо, здорово і щоб всі купалися, змивали всі гріхи. У храмах цього дня теж освячують воду, нею кроплять домівки, адже, кажуть, вона має цілющі властивості. Зранку зануритись у ріку одразу після її освячення було не так багато охочих. День хоч і святковий, проте не вихідний. Люди підходитимуть хто коли, тож рятувальники нестимуть посилене чергування.